Через підвищення температури повітря влітку та збільшення транспорту, особливо великовагового, в першу чергу тролейбусів, на дорогах Тернополя утворилися напливи. Цю проблему, кажуть у відділі технічного нагляду Тернопільської міськради, треба терміново вирішувати. Відтак почали поточно ремонтувати дороги міста, де є такі напливи. Розпочали ми з вулиці Бережанської, ліквідації напливу методом фрезерування і потім влаштування верхнього шару дорожнього відділу. Зараз проводимо вузьку частину Руської і політехнічний міст, як ми його називаємо, це шляхопровід. В травні місяці проводили ремонт шляхопроводу пішохідної зони, це заміна пішохідних плит. 2 роки тому ми проводили ліву частину пішохідного моста, також заміна плит. Завершить ремонтувати міст біля Тернопільського національного технічного університету та вузьку частину вулиці Руської до середи, каже Олег Вітик. Дорогу при цьому не перекриватимуть. Ремонтуватимуть поточну дорогу на проспекті Степана Бандери, на вулиці Бродівській та Миколинецькій. В нас залишилося 800 тисяч на поточному ремонті. Я думаю, що ми якраз до настання холодів, ми ще встигнемо дуже багато роботи зробити. Зараз проводяться роботи по забиванню тріщин, це тип шпатера, і поточний ямковий ремонт, оце якраз це холодне фрезерування.